Привіт! Дякую, що завітали на канал. З вами знову Наталка. І сьогодні у нас нове відео, в якому я вам розкажу і покажу нові аромати, які з'явилися в мене останнім часом, які поповнили мою колекцію. А ще, якщо у нас вистачить часу, я вам також покажу аромати, які ношу зараз найчастіше. Це відео не планується бути довгим, але хто знає, як піде, бо ароматів назбиралося немало, тому пропоную одразу розпочинати. Я дістаю перший аромат і хочу ще також сказати, що багато глядачів підписані на мене в Інстаграмі, і більшість ароматів з'являлися уже там, але є і такі, які я ще жодного разу ніде не показувала. Тому, якщо ви не підписані на мій Інстаграм, я вас запрошую підписатися, а ще нагадаю поставити лайк цьому випуску і таким чином підтримати це відео і підтримати канал. А я вам показую вже перший аромат від бренду Frédéric Malle, і це аромат середземноморська лілія Lys Méditerranée. А ви знаєте, що в мене колекція з ароматів Frédéric Malle вже назбиралася, ну, дуже немаленька. І от середземноморська лілія – це аромат, який я тестувала 1000 разів, не менше. Лілію я не хотіла ніколи купувати, але щоразу її тестувала. І от наприкінці літа я затестила останній раз цю лілію, і чомусь вона мені якось так сподобалася, ну якось так, якось. Незрозуміло, як вона мені сподобалася, але я захотіла її також придбати собі в колекцію. Лілія взагалі не моя улюблена парфумерна квітка. Мені важко з ароматами, з нотою лілії, коли вона відверта і коли це такий, можна сказати, монолілейний аромат. В ароматі Lys Méditerranée лілія дуже активна. Тим не менше, я знаю, що тепер вона в мене є, не знаю, як часто буду її носити, але носити її точно планую. Ще разу, новий парфумер створює аромат. В даному випадку середземноморська лілія була створена Едуардом Флешє. І тут також була історія. Спочатку аромат задумувався зовсім іншим. Він мав називатися Королівська лілія. А насправді, коли уже Едуард Флешє приніс зразок Фредеріку Малю з майбутнім ароматом, аромат сподобався одразу і вже не хотілося навіть нічого міняти, але він абсолютно не відповідав ніякій королівській лілії. В ароматі дуже багато вологи, дуже багато води, окрім самої лілії. Тут є імбир і є лотос. І ці ноти ще більше додають холоду, води і вологи аромату. Аромат дихаючий, і лілія справді на піку свого цвітіння. Коли я вдихаю аромат, мені здається, що ти прямо нахиляєшся над квіткою і вдихаєш її серцевину. Ну, ось такий дуже активний аромат. Я вам скажу, що мені з ним непросто. Я його носила 2-3 рази, коли купила, і все, більше не носила, поставила. Він буде чекати свого часу, мабуть, або весни. Не знаю, можливо, я його ще й зимою спробую носити. Але я цього літа так багато і так часто носила білі квіти. Я не знаю, що зі мною сталося, чому вони в мене були в такому ходу. Я носила всі свої білоквіткові, жасминові і туберозні аромати, як ніколи в своєму житті. І я їх настільки переїла, що коли вже я купила лілію, у мене не було на неї ніяких сил. Тому я дуже рада, що у мене з'явився цей аромат. Якщо ви ще не знайомі і шукаєте таку натуралістичну лілію в парфумерії, зверніть увагу на Lys Méditerranée. Я не знаю, чому одна за одною пішли троянди, але наступний аромат, який я вам покажу, це О Капіталь від бренду Діптік. Я купила в тревелі. Ну, по-перше, коли я купувала, то того флакону з червоною краваткою я не знайшла, який я бачила. І ще я вирішила, ну, спочатку впевнитися. Класичне поєднання троянди і пачулі. Аромат, який часто порівнюють із портретом леді із Ігія Ленуї Сіслей. Але я одразу скажу, що ці три аромати подібні лише комбінацією троянда пачулі, тому що у кожного із них своя глибина, свій настрій і своя температура звучання, якщо можна так сказати. О Капіталь – це дуже яскрава, так традиційна, але насичена і така летюча шлейфова композиція. Окрім самої троянди і пачулі,
Тут в старті є рожевий перець і цитрус у вигляді бергамоту, і це ще більше додає такої шипучості і летючості аромату. Аромат не легкий, це не денний аромат, хоча я впевнена, що його спокійно можна носити і кожен день, але все ж таки для мене він досить нарядний і так, він такий театральний, дуже шлейфовий. Це шлейф, як то кажуть, на мільйон шлейф, який будуть завжди помічати, і це одне з найкомплементарніших поєднань троянда і пачулі. Якщо ви шукаєте компліментарний аромат, то зверніть увагу на О Капіталь. Раніше я казала, що моя найулюбленіша це О Роуз, але зараз О Капіталь з нею конкурує. Ну, хотіла би я в повному флаконі, але не знаю, як складеться. Поки що зношу тревел. Давайте далі. Ще одна троянда. Наступна троянда від бренду Essential Parfums. Це аромат Роуз Магнетік чи Роуз Магнетік, що на французький манер. Аромат створений парфумеркою Софі Лабе в 2018 році, і його ви могли вже бачити в осінній підбірці від Юри, коли ми знімали спільне відео. На той момент я вже була гарно знайома з ароматом, і мій тревел, це 10 мл, вже їхав до мене. По факту це така дуже свіжа троянда з лічі на кедровій основі. В ароматі в базі є боби тонка і ваніль, але це зовсім не про боби тонка і не про ваніль, це лише ті елементи і складові, на яких тримається красива, холодна, кислувата троянда з лічі. І так я його і сприймаю. Дуже холодним, вихолощеною трояндою. Її часто, знову ж повторюсь, порівнюють із ароматом Roses Musk від Монталь. І справді таки, якщо взяти саму троянду в ароматах, то вона кислувата і в Rose Magnetique, і в Roses Musk. Але в Roses Musk тут така овердоза того мускусу, бруднуватого, активного дуже, грубуватого, чого абсолютно немає у аромату Rose Magnetique. Я його спробувала носити в перший холодний день жовтня, мені здається, коли був дуже сильний вітер. Ви не уявляєте, який це був красивий шлейф. Цей аромат просто кружляв таким вихром, і я сама ловила цей шлейф, і це було так красиво, це було так приємно, хлистка. От, як я сказала, вихолощена, до стерильності доведена така троянда. І мені здається, що якщо вдягти цей аромат взимку, в мороз, то це буде кайф ще той. Тому дуже раджу спробувати таку троянду. Я вам дістаю наступну троянду і розказую таку передісторію. У мене в інстаграмі, знову ж таки, ще раз запрошую вас туди підписуватись, періодично з'являється рубрика «Парфумерними полицями з Наталкою». І в цій рубриці у мене дуже часто з'являлись шафранові троянди. Спершу я зависла над ароматом Шерзо від Міллер Харріс, але то просто така карамелізована якась недоудова троянда, солодка. Тим не менше, він мені запам'ятався, той аромат. Потім я робила огляд на аромати Imaginary Authors, і там найбільше мені сподобався аромат з шафрановою трояндою Slow Explosions. Потім я так само мліла біля аромату The Single Man від бренду Moss & Rabbit. Потім мене Юра добив на зйомках спільного відео ароматом Rose Saffron від Богдана Зубченка. І я пішла шукати собі шафранову троянду, тому що я зрозуміла, мабуть, як то кажуть, в організмі не вистачає шафранової троянди, або я свого часу їх мало носила. І я пішла в ароматеку в ЦУМі. Я обходила всі корнери, коли я дійшла до Ex Nihilo, взяла в руки Venenum Kiss. Я зрозуміла, що все. Приїхали, зупинка кінцева, виходимо. Це саме той збірний образ шафранової троянди, який я шукала, який мене вразив одразу, який мені сподобався. Тим більше, що я знала цей аромат, чому я до нього... Ну, я взагалі не підходила дуже часто до ароматів Ex Nihilo. І це, мабуть, перший аромат Квентіна Біша, який я вдихнула і самостійно, без ніяких підказок, без нічого, по першому такому враженню і захопленню захотіла купити. Що вам сказати, це дуже-дуже гучний аромат, який стартує гарячим таким вогняним шафраном з медицинським нюансом. І цей медицинський нюанс, коли ти вдихаєш вдруге, втретє, вчетверте аромат, ти до нього адаптуєшся і вже його не сприймаєш взагалі медицинським. Ну, тобто зараз я вже його
Не відчуваю, можна так сказати. Але якщо ви вперше підійдете до аромату, то він може вас якраз саме цим медицинським відлякати, тим легким таким автоклавом. Ну, не відняти, але це і впливає якраз на загальне враження від аромату. Також тут троянда дуже близько з амброю. Доза троянди і амбри з ваніллю, мабуть, вони десь на одному рівні, тому що аромат дуже солодкий. Такий овердозно солодкий і гучний. Якщо говорити про найактивніші компоненти, які відчуваються, то це шафран, мускатний горіх і троянда з амброваніллю. От якось так. І все, розумієте, це аромат, який мене відносить в дитинство, в якісь мої спогади. Ну, це завжди так працює, коли аромат вражає, то все одно він зачіпає якісь твої внутрішні почуття або спогади. І для мене це от як в дитинстві. Я пам'ятаю, я маленька, відкриваю лакований дерев'яний сервант в бабусі, і там лежали якісь красиві такі речі, косметичні засоби, якась одна помада, яка пахла трояндою, і все це так пудрово, трішки помадно і солодко пахло, в мене одразу відсил туди в дитинство. Я дуже сподіваюся, що я до нього стану більш спокійною, тому що великий флакон, ну, щось, вони дуже ж дорогі, ці аромати. Я думаю, може, я його перехочу. Зараз я вам покажу той аромат, про який я вже згадала. Rose Saffron, який мене дуже здивував в підбірці від Юри. Я вперше познайомилася з ароматом від Богдана Зубченка. Троянда шафранова, яка була створена в 93-му році. Наскільки я зрозуміла, що аромат не виготовляється більше, тому що немає якихось компонентів чи інгредієнтів. І так я написала в сторіс в Інстаграмі, і мені пан Богдан Зубченко відповів, а чому не виробляється? Ні, він виробляється, але на замовлення під клієнта. І я кажу, ну тоді я хочу флакончик, і от флакончик у мене. Перше, я хочу похвалити оформлення. Це справді дуже, ну, вклалися у оформлення. Подивіться, коробка, тут є магнітна така защіпка. Давайте спробую ось так показати. Отак відкривається коробка, тут стоїть флакон. І якщо потягнути за ось цю чорну стрічку, то до вас виїжджає флакончик. Давайте покажу вам ближче. Флакон теж мені дуже подобається. Зараз залишимо вже цю коробку, красиво. Клас, все закрилося. Ну, мені дуже подобається оформлення. Мені подобається, що це не виглядає дешево. Це справді виглядає на рівні, не знаю. Ну, може, не на рівні флаконів Курджана, але справді можна оцінити навіть за роботу. Подивіться, який високий стопор. Тепер про сам аромат. Одразу сказала, що для мене це так, троянда з лимонадними такими відтінками. І я гадаю, що за лимонад я приймаю якийсь цитрус, можливо, бергамот. Ну, мені здається, що там бергамот і був заявлений в піраміді. І зараз, коли я його вже вдома нанесла на себе, знову та сама лимонадна троянда на старті і досить прохолодна. Після цього прохолодного старту починається трансформація, додається одразу такий шафрановий акорд, якісь спеції, нюанси. І весь цей прохолодний старт, він так плавно, досить впевнено і досить швидко, десь хвилин за 20, уже переходить в серце. Починаючи від серця і до кінця, для мене це вже справжня така леопардова шкіра з хутром. Мені здається, що тут є мускус, можливо, а мабуть він там так і є. І от в поєднанні з амброю, ваніллю, смолами з'являється якесь таке ніби, ну, от лабдануме для мене звучання. Слегка шкіряне, анімалістичне. Красива троянда. Познайомтеся з нею в Le Flacon. А можливо, вам якийсь інший аромат сподобається. Оформлення клас. Ставлю великий плюс за оформлення. Коштує дорого. Наступний аромат, який я вам покажу, від бренду Penhaligon's. Аромат називається LP номер 9. Це дуже стара, давня композиція, 98-го року створена. Аромат, який з'явився у мене зовсім-зовсім недавно, і він настільки круто вписався в цю осінню погоду. А купила я його у своєї знайомої, в якої купувала також старий лінстан від Guerlain. Я знала, що в неї є цей аромат.
Одразу скажу, що він мені подібний до аромату Дюна від Діор, уже знятий на сьогоднішній день. І ще є подібність до Kingdom від Олександр Маккуїн. Але Kingdom взагалі 100 років тому знятий, якщо він там зустрічається, то коштує мільйони до неба. А ось цей аромат значно дешевший, ну він завжди був дешевшим і також знятий. Але я коли запитала у своєї знайомої, чи може вона мені продати цей аромат, вона посміялася, а в неї є і Дюна, і Love Potion, тобто ось цей їй був уже ну, не потрібен, тому що вони справді дуже близькі з Дюною. Вона засміялася і сказала, ну що, Наталка повертається до витоків. Ви знаєте, у мене було колись дуже багато ароматів від Penhaligon's, і десь 40 ароматів я продала, і серед них був Love Potion. От за ним я сумувала. І от Love Potion – відьмове зілля, аромат, в старті якого зазначена нота тархуну. Тархун, як такий, я не считую. Я просто считую це дуже трав'яним, можливо, лавандово-геранієвим стартом з цитрусом. Так, це фужерний аромат, травний фужерний аромат, лаванда в ньому справді відчутна, але, знову ж таки, створений за канонами ну, от кінця 90-х. Ти ніби можеш щось вирізнити, а ніби і не можеш. В цілому він звучить дуже травно, дуже насичено. Так герань відчувається, гвоздика відчувається. Кориця амбра пачулі. Корицю я не чую, а от пачулі спокійно можна розібрати. Ну, звісно, є мускус і ваніль. Дуже глибока, незвичайна, нестандартна. Такого зараз не носять, таке зараз не продається. Ну, от уявити, він трішки казковий, справді. Уявляється, серед лісу знайшов будиночок відьми, і в неї там і суцвіття, і якісь сухотрав'я, і ще якісь трави сушаться, і в казані кипить зелена рідина, над нею куряча лапка висить. Ну, от щось таке, і чорний кіт Костя сидить в куточку. Ну, ось це про цей аромат. Якщо десь знайдете, познайомтесь, а якщо вам подобається напрямок Дюни, то можна ще Дюну пошукати в цьому напрямку. Останній аромат із новеньких, який я вам буду показувати, це Santal Majuscule від бренду Serge Lutens. Аромат, який, ну, тисячу років я хотіла. Один з найкрасивіших ароматів у бренду Serge Lutens. Я багато разів показувала вам його в різних підбірках і про сандалові аромати, і про пудрові аромати. Складається, як нам каже піраміда, там всього з трьох нот. Насправді, я не вірю, тут більше всього. Тут сантал на початку, потім тут є дамаська троянда і нота какао. Сандал класичний, він не солоний, а він такий деревний, вершковий. Трояндові акорди відчуваються, але вони не яскраво виражені. Я не можу сказати, що для мене це прямо яскравий трояндовий акорд. Ні, він все-таки більше такий вершково-сандаловий аромат, він розтікається навколо тебе, як біле пухнасте марево. Я б не сказала так, що я тут какао чую. Так, він в настрої загорнутися в плед і пити какао, але відвертого какао я тут не чую. І багато людей кажуть, що це такий збірний образ із декількох ароматів популярних від Serge Lutens, що ніби тут можна відчути і Joie de Peau, і шматочок із шергі. Ну, так можливо, але на мій погляд, він все одно відрізняється, і він все одно самобутньо і в якомусь сенсі унікально звучить по-своєму. От якщо Joie de Peau, наприклад, ти не можеш вдягнути в ті обставини, в які ти можеш вдягнути Santal Majuscule. Ну, класний аромат. Ну, він такий приємний. Він такий, от завжди його називала медитативним. Це дуже красиво. Дуже красиво. І на період пасмурності, на період холодної осені, на період зими. А найкраще, мені здається, це буде допомагати десь в місяці лютому, коли вже все, нема змоги терпіти ті морози, слякоть, це все промозгле, холодне. От захочеться огорнутися чимось таким і підняти собі настрій. І випити какао. Наостанок вас трішки повеселю. Я бачу, що ми вже не вкладаємося по регламенту. Та нічого, це ж аромати, про них можна вічно говорити. У мене ще з'явився аромат від бренду Tesorie d'Orient. Tesorie d'Orient, тому що це італійський бренд і всі літери читаються. Аромат називається «Ванілла Дзензеро дель Мадагаскар». Тобто ваніль і імбир з Мадагаскару. Спочатку я якось купила на мейкап Tesorie d'Orient ось цей гель для душу. І так він мені сподобався, він був такий солодкий. Він ще повний, до речі.
такий солодкий, така, знаєте, якась ароматерапія. І я думаю, боже, якщо мені так подобається митися таким гелем для душу, то може я собі куплю за 240 гривень, ну це кажуть, парфумо ароматіку, ну ніби парфумована вода чи туалетна, не знаю. А то і взагалі якийсь ароматичний парфум чи спрей для тіла, не знаю, що воно таке. Показувала в Інстаграмі, до речі. І як же я помилялася, що, от знаєте, коли бренд створений, щоб ним митися, засоби для прання, там, для душу, гелі для душу, якісь креми для душу, це одне. Але ось тут це, ну, взагалі некрасиво, це так топорно звучить. І ще мені одна підписниця написала, що Тезорі Дорієнте і досі продається в Ерефії. Я взагалі не здивувалася, тому що італійці, мені здається, багато хто не вийшов звідти. І ті ж Паглієрі, ось ці сині ребристі упаковки, яких повно і в нас, там і в Епіцентрі, і на Мейкапі вони продаються. І я гадаю, що ці так само спокійно там продаються. І взагалі там майже все продається. Навіть ті великі люксові бренди, які вийшли офіційно, все одно їх там купити можна, воно все перейшло в інтернет-магазини, я гадаю. Проблеми сталися тільки з логістикою, з доставкою. А так все воно там продається. Ну і чомусь після цього невдалого спрею для тіла чи парфуму ось такого мені перехотілося навіть користуватися і ось цим гелем для душу. І два аромати, які я вам може швиденько показую, які ношу зараз найчастіше. Одразу обидва буду показувати. Це квір куркума і це Нюї Етуалі від Гюталь. Квір куркума, ну, да, я вже вам вуха ним продзищала цим ароматом, але, ну, видно, бачите, що я користуюся і мені дуже в ньому подобається. Він на осінь такий дуже класний супутник виявився. І м'який, і шкіряний, і пудровий, і незвичайний, і нота ірису в ньому гарно зчитується, така легка паперовість, ніби є, от, що мені дуже в ірисах подобається. І якось так от сталося, що я носила його, ну, досить часто. А ще дуже часто, навіть частіше, ніж квір куркуму, я носила Нюї Етуалі. Я його показувала в осінній підбірці. І я вам скажу, я зараз так вдячна собі, що я на тому гараж сейл купила цей аромат. Коли його наношу, у мене такий спокій, такий настрій одразу. Ну, покращиться настрій від аромату. А це ж буває, ну, не дуже часто, коли ти так прямо при такій великій колекції, як у мене, декілька днів підряд тягнути руку до одного і того ж флакону, причому по декілька разів я його і зранку наношу, тому що він не мега шлейфовий і не мега гучний, і ввечері можу ним користуватися. Видно, бачите, він же зовсім недавно у мене з'явився, але настільки я його полюбила. Тут і смола сосни, і м'ята на початку освіжаюча, і такий красивий, теплий в нього в базі якийсь акорд, такий затишний. Ну, якщо чесно, якщо вам зізнатися, я закохана в цей аромат. От так само, як в якійсь мірі я закохалася в ось цей Venenum Kiss, так само я не можу перестати носити ось цей Нюї Етуалі. Ну що, на сьогодні це все. Пишіть мені, будь ласка, в коментарях, чим ви зараз користуєтесь, які аромати у вас в ходу, мені цікаво. Дякую вам за перегляд, всіх обіймаю. Бажаю гарного настрою, теплого чаю чи кави смачної. До наступних зустрічей. Па-па!